Учасниця заняття 9-річна Аніта Гордієнко до Хмельницького приїхала з Миколаєва. Маленькою вікою та великою вікою та Софією. Я грала в доганялки, хованки, в різні ігри грала. Мені тут дуже подобається. Коли мені тривожно, коли я за щось хвилююсь, коли мені важко на душі, я шукаю щось таке, щоб заспокоїтися. Я знайшла. Я створила свою емоційну фантазію. Я взяла коробочку. Заняття веде волонтерка Олена Поліщук. Розповідає, для роботи з дітьми прийшла спеціальну програму, аби впорядкувати їх психологічний стан. Вона складається із таких важливих моментів, які є в житті дітей. Це комунікація, знайомство, тому що діти, які переселилися з інших міст в наші міста, відчувають брак спілкування, відчувають брак друзів. Тут в ігровій формі, здійснюючи різноманітні маніпуляції з предметами, діти можуть комунікувати, встановлювати стосунки, навіть дружні. За словами Олени Поліщук, сьогоднішнє заняття – це створення емоційної аптечки. Ця коробочка, ця емоційна аптечка дає можливість дітям збирати оті цікаві, ті натхненні, ті сакральні речі, які допоможуть їм у цьому. Вони створюють її своїми руками, оздоблюють коробочку своїми руками. Керівник групи студентка Хмельницької педагогічно-гуманітарної педакадемії Софія Іванова каже, з волонтерами Червоного Хреста це третє заняття групи. Та на базі педакадемії проходить вперше. У нас 12 дітей нині, у нас декілька дітей внутрішньопереміщених, вони з різних міст. Є з Миколаєва, є з Харкова, є з Чорноморська. І вони між собою добре поладнали. У нас 5 внутрішньопереміщених дітей зараз. На даний момент діє 10 локацій, які забезпечили необхідними матеріалами, каже лідерка локації Червоного Хреста України на Хмельниччині Світлана Вільчинська. Це повний підбір матеріалів, якими ми можемо працювати з дітками внутрішньопереміщеними і відповідно вікові категорії від 0 років до 16. Ми працюємо як волонтери, ми забезпечуємо адаптацію дитини до нормальних життєвих умов. Поки що проект діє до грудня 2022 року. На цьому проєкті задіяні волонтери зі спеціальності психологія, дошкільна освіта, хореографія. Тобто це ті напрямки, де студенти дуже гарно вивчають вікову психологію, вивчають діток, а тут ще можливість допомогти пройти якісь стресові ситуації, психологічна допомога, соціальна допомога, тому такий тандем. І це, що ми підписали меморандум із Червоним Хрестом, це дуже гарний такий досвід для наших студентів. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.